Новини на першому діловому в студії Анна Кошман Вітаю вас. Майже в чотири рази скоротили прибуток українські підприємства за рік. Такі офіційні статистичні дані від звичайної діяльності компанії отримали 93 мільярди 300 мільйонів гривень прибутку до оподаткування. Тоді як минулого року заробітки становили 342 мільярди 800 мільйонів гривень. Також майже 35% компаній отримали негативний фінансовий результат. Минулого ж року таких було лише майже 23%. Тож загальні збитки підприємств склали 318 вісімнадцять мільярдів. 500 мільйонів гривень, що більш ніж втричі перевищує минулорічні показники. Хоча були підприємства, які спрацювали в плюс та отримали 411 мільярдів 800 мільйонів гривень прибутку. Однак таких все ж менше ніж торік на 9,5%. Україна розпочала антидемпінгове розслідування з приводу ввезення з Росії та Білорусі теплоізоляційних матеріалів за демпінговими. Цінами як повідомляє держстат в третьому кварталі поточного року об'єм імпорту з Білорусі становив 4670 тонн. На мільйон вісімсот тисяч доларів. Імпорт з Росії за цей же період 4 тисячі 100 тонн на півтора мільйони доларів. Міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі розпочала розслідування після скарги одного з вітчизняних виробників, де зокрема зазначалося, що ціни були значно нижче заявника та загального імпорту. Комісія дійшла висновку, що зазначений імпорт міг завдати шкоди національному товаровиробнику. Розслідування проводитиме мінекономіки. Реєстрація зацікавлених сторін здійснюється до 20 грудня. Лідер картелю будівельна компанія Автомагістраль Південь. В чергове отримала кошти від Укравтодору 742 мільйони гривень, з яких 300 мільйонів з ковід фонду ремонтуватиме ділянку дороги Київ, Харків, Довжанський. Яку компанія ще в 2018 році починала будувати та роботи, так і не закінчила. Тепер же планує завершити недоремонтовану ділянку. Тим часом експерти вбачають в новому договорі чергову картельну змову. 742 мільйони гривень на новий ремонт дороги знову отримав лідер картелю компанії автомагістраль Південь від Укравтодору. За даними Прозору, закупівлю провели без конкурсу за переговорною процедурою. Нагадаємо, компанія уже будувала цю ділянку дороги у 2018 році, уклала договір вартістю на більш ніж півтора мільярда гривень, та роботи так і не завершила. У компанії кажуть, через затримки із фінансуванням старого договору. Однак після проведення аналізу якості дороги з'ясувалося, показники не відповідають. Повідали навіть мінімально допустимим значенням. Тож тепер в компанії вирішили відремонтувати заново незакінчені раніше ділянки доріг. Тим часом платформа Ліга антитрасту подала заяву в ДАСУ щодо перевірки правомірності цієї переговорної процедури. Експерти переконані в документах не обґрунтовано, чому ці роботи виконує саме автомагістраль Південь, і зазначають 300 мільйонів гривень на цей ремонт. Виділено з ковід фонду кошти мають піти на оплату основного контракту 2018 року, основна сума якого 1 мільярд. 330 мільйонів із 1 мільярда 690 мільйонів має бути сплачено підряднику цього року. Той же час зобов'язання за додатковим договором становлять 20 мільйонів гривень, які будуть профінансовані за рахунок запозичень, залучених під державні гарантії у Кравтодором. Держава зупиняє фінансування незахищених видатків через неможливість залучати кредитні кошти для покриття дефіциту бюджету. Про які саме видатки йдеться? Яких наслідків та ризиків чекати країні? Про це будемо говорити сьогодні в ефірі з нашими гостями: Сергій Фурса, інвестиційний банкір та Андрій Золотухін, економіст. Нафтогаз України без проведення аукціону отримав від Кабміну дозвіл на 30 років використання нафтогазових надр на континентальному шельфі України. За розробку родовищ державна компанія зможе взятися одразу після прийняття акту і проходження відповідних процедур. Це дозволить створити нові робочі місця, наростити власний видобуток природнього газу, а також наповнити державний бюджет. Водночас міністр фінансів Сергій Марченко сказав, що цю постанову не підтримує, бо держбюджет втрачатиме кошти від збору за продаж спецдозволів. Прогнозовані ресурси шельфу західної частини Чорного моря складають від 1 до 2 трильйонів кубометрів газу і понад трильйон. Тон нафти. Найбільшу у Європі берегову вітрову станцію збудує в Україні норвезька компанія NBT. Ціна проекту 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Будуватимуть станцію у Запорізькій області неподалік Мелітополя. Почнуть роботи уже за кілька тижнів. Завершити проект планують у 2023 році. Норвезькі партнери планують звести близько 150 вітроустановок на території двох ОТГ. Загальна потужність майбутньої ВЕС – майже 800 мегаватт. Виробники зеленої електроенергії подали позови проти України на мільярд гривень. Це власники сонячних, вітрових та біоенергетичних компаній. Бізнес вимагає гроші за вироблену електроенергію. Україна ж не може розрахуватися з усіма через штучно завищений тариф. Він мав би посприяти розвитку зеленої енергетики. Через борги кажуть підприємці, вони готові звертатися до міжнародних судів. Тоді сума позовів зростатиме у рази. Поки ж Україна вже втрачає потенційних інвесторів, які не готові працювати з країною із нестабільним законодавством. А це відчутна втрата, адже фінансовий внесок в альтернативну енергетику це чверть від усіх прямих іноземних інвестицій. В Україну. Інвестиційний клімат погіршився в нашій державі. Це значна заборгованість, яка виникла саме у 2020 році перед виробниками зеленої енергії. Уявіть собі, близько 25 мільярдів гривень на сьогодні гарантований покупець має борг перед відновлюваною генерацією. Згідно тих домовленостей, які були досягнуті, і згідно підписів, які були поставлені представниками уряду, представниками інших компаній сектору, частина цих коштів мала бути сплачена до кінця 2020 року 40%. відсотків. Але в четвертому кварталі. Але четвертий квартал закінчується дуже скоро, але ми не бачимо джерел, звідки будуть знаходитись ці кошти для оплати цих 40%. відсотків. Зберегти заборону на експорт золота, срібла і необроблених дорогоційних металів пропонують в Мінекономіки. А проект постанови вже оприлюднили на сайті Кабміну. Крім того, в наступному році продовжать ліцензування на експорт антрациту, а також експорт та імпорт товарів згідно з монреальським протоколом про речовини, що руйнують озоновий шар. Зазначимо, прийняття подібної постанови в цьому році розширювалося на експорт гречки і медичних товарів. Однак, потім ці обмеження відмінили. Попри всі прогнози, в цьому році українські аграрії зібрали значно менше врожаю зернових культур ніж у минулі роки. Основною причиною стали несприятливі погодні умови на тлі глобального потепління. Не дивлячись на це, у мінекономіки запевняють, без хліба українці не залишиться. В Україні завершується збір врожаю. В цьому році аграрії зібрали менше зернових і олійних культур ніж торік. В уряді погіршили прогноз врожаю до 65 мільйонів тонн, тоді як раніше очікували отримати на 3 мільйони більше. Нагадаємо, торік Україна зібрала рекордні 75 мільйонів тонн зернових. Поза торік урожай був понад 70 мільйонів тонн. Водночас, у міністерстві економіки запевняють, цьогорічного врожаю цілком достатньо, аби забезпечити внутрішній попит. Також Україна залишається у топ-п'ятірці найбільш. Експортерів на світовому ринку цьогоріч зерно складає п'яту частину всього українського експорту. Суттєве зменшення врожаю багатьох пізніх культур в Україні пов'язують з несприятливими погодними умовами і зимою без снігу. В разі відсутності снігового покриву це було минулого року. Взагалі снігу не було на полях. Угу. І в разі настання різкого похолодання, навіть короткочасно, які будуть, це однозначно, то цього не буває. Навіть минулої зими були зниження до мінус 20 в певних районах, але короткочасні. То за це коротке зниження, бо снігу рослини можуть пошкодитися або загинути. Ну, Перш за все, ми говоримо звичайно про зимні культури під урожай наступного року. В той же час в інституті аграрної економіки повідомляють про збільшення виробництва проса в цьому році на 44 проти минулого року. Зазначають, що такий приріст досягнутий шляхом значного розширення посівних площ під цю культуру на тлі зменшення її врожайності. Загалом, завдяки розширенню посівних площ, вдалося збільшити обсяги виробництва гречки, жита, вівса, а також овочів. Однак збільшення виробництва цієї продукції не компенсувало спад врожайності за іншими більш вагомими зерновими культурами. Виготовляли спред, а продавали під виглядом масла. Антимонопольний комітет вже втретє оштрафував маслозавод інтермол на майже мільйон гривень за обман споживачів. Компанія продавала спред під виглядом масла, у якому, за висновками експертів, виявили до 95% немолочних жирів. Більше того, в 2012-14 роках товариство за аналогічні порушення вже отримувало штраф МКУ, але продовжує і далі вводити в оману покупців. Нагадаємо, на заводі інтермол випускаються продукти під торговою маркою. Томаківка компанія співпрацює з мережами АТБ, Варус та Караван. І до подій за межами України на майже третину скоротився у вересні експорт товарів із Саудівської Аравії. За генерального органу статистики королівства цього року Ер ріят заробив на продажі товарів трохи більше 14 мільярдів доларів. Тоді, як торік, показник перевищував 20 мільярдів. Головна причина падіння попиту на нафту, продаючи вуглеводні, Саудівська Аравія заробила 9 мільярдів 300 мільйонів доларів. І це на 39% менше за показника вересня дві І ще на 9% упав експорт ненафтової сировини. Загалом порівняно з минулим роком, частка вуглеводнів у загальному експорті скоротилася з 74 до 66%. Головний споживач товарів із Саудівської Аравії, Китай, слідом за ним сполучені Штати та Об'єднані Арабські Емірати. Мільярд 600 мільйонів євро платитиме щомісяця Франція підприємствам, вимушено закритим через пандемію коронавірусом. Про це заявив міністр економіки та фінансів країни Брюно Лємер. Так, ресторани матимуть дві альтернативи на вибір: безподаткова допомога до 100 тисяч євро або компенсація обсягом 20% від суми щомісячного обороту за аналогічний період 2019-го. Додаткові витрати покриватимуть за рахунок мережі, яку заклали в оновлений бюджет 2020. Його парламент Франції переписав напередодні другого локдауну. Загалом у 2021-му уряд очікує на приріст економіки в 6% після рекордного падіння. Уже шостий поспіль контракт на поставку вакцини від коронавірусу підписала Єврокомісія. Все від різних виробників, чиї ліки пройшли клінічні випробування та довели свою ефективність. 160 мільйонів доз Брюссель придбає в американського концерну Модерна. Коли розпочнуться поставки, поки невідомо. Єврокомісія підписала шостий контракт на поставку вакцини від коронавірусу. Цього разу йдеться про американського виробника Модерна. Брюссель забронював 160 мільйонів доз. Коли саме розпочнуть доставляти медикаменти, поки невідомо. Завдяки обмеженням темпи поширення інфекції дещо зменшилися, та в такій складній ситуації єдиним надійним рішенням є вакцинація населення. Імунізація потрібна всім. Йдеться не лише про вакцину, а й про рівний доступ до неї. Всіх раніше компанія Модерна заявила, її ліки. Ефективні на 95%. У найближчі тижні виробник обіцяє зареєструвати препарат. Розподіл вакцини відбуватиметься на рівноправній основі та за доступною ціною, тому орієнтовно з травня ЄС збере 16 мільйонів євро на проведення клінічних випробувань і розробку щеплень. У рамках програми ми інвестували в ініціативу вже 800 мільйонів. Глобальний механізм Ковакс координують профільні агентства ООН, у тому числі Всесвітня організація охорони здоров'я. До нього приєдналися вже 120 країн. Тим часом про свою власну ефективну вакцину Спутник 5 заявила Росія. В тамтешньому фонді прямих інвестицій обіцяють продавати ліки за менше як 20 доларів за дозу І анонсували плани випустити 2 мільйони порцій уже до кінця року, а в наступному понад мільярд доз, чого вистачить для імунізації півмільярда людей. Громадян Росії обіцяють щепити безкоштовно. Разом із тим, міжнародного визнання російські ліки поки не отримали. На цьому поки що все зустрінемося наступного випуску. Залишайтеся із першим діловим.